Віктор Галасюк, Радикальна партія Олега Ляшка. Шановні українці, шановні народні депутати, нас переконують, що альтернативи кредитам МВФ не існує. Це не так. Альтернатива – це розвиток власної промисловості. Це запуск національної економіки України наповну. Один лише наш з Олегом Ляшком, радикальною командою і однодумцями металургійний закон зберіг 1,5 мільярда доларів США в торгівельному балансі країни. Це стільки ж, скільки черговий кредит від Міжнародного валютного фонду, про який так багато розмов. Або мораторій на експорт лісу-кругляка на 10 років, який ми вибрали в парламенті. Він вже приніс понад 6 мільярдів гривень додаткових інвестицій та несировинного експорту для української економіки. Треба приймати промисловий пакет реформ РПЛ. Він залучить в економіку більше коштів, ніж всі кредити МВФ разом взяті. Причому здорових коштів – інвестиційних, виробничих та експортних, а не боргових подачок. Індустріальні парки – це понад 1 мільярд доларів інвестицій в виробництво щороку. Купуй українське, плати українцям. Це імпортозаміщення на 1 мільярд доларів кожного року. Що робить влада? На жаль, влада робить сьогодні навпаки. Купують майже на 1 мільярд доларів США, якщо з усіма витратами рахувати, французькі вертольоти. Київ купує польські вагони трамвайні замість того, щоб купувати українські. По всій Україні купують білоруські, американські трактори за розкупівлі українських. Ми пропонуємо якісно іншу економічну політику. Купуй українське, плати українцям. Або інший абсолютно революційний економічний закон про безкоштовне приєднання до інженерних мереж. Він дозволить зняти штучний, бюрократичний, корупційний бар'єр і залучати масштабні інвестиції, 1 мільярд доларів США щороку на створення нових виробництв, на виплату європейської заробітної платні, на гідне життя українців. Створення експортно-кредитного агентства, яке уряд, Міністерство економіки саботує вже понад 330 днів, уявіть собі. Це мільярди додаткового несировинного експорту українських виробників, а значить мільярдні податки, заробітна платня і гідне життя українців. Подолання контрабанди на митниці – це мінімум 2-3 мільярди доларів щороку. Кожна з цих ініціатив антикризового плану розвитку економіки, запропонованого радикальною партією, це понад 1% ВВП економічного зростання. Це реальний механізм перейти від боргового рабства Міжнародного валютного фонду до гідного розвитку економіки, держави і перспективи для українців у власній країні. Підтримайте новий економічний курс. Дякую. Я запрошую до слова народного депутата Соболєва.